Одразу туди на дальню стійку, ні, ближче до 11 метрів, пас, можна пробивати, блокується цей удар, ще один удар! Все було небезпечно, дуже небезпечно було. Не забуває в цьому епізоді Артем Ковбаса. Валеєв з лівої ноги! Боротьбу виграють захисники Чорноморця, і ось такий епізод може бути. Два в одного зараз йде команда «Агробізнес», отримує м'яч, ні, тут і Підківка виходить, а це буде пенальті. Роман Підківка на останніх секундах цього поєдинку. Ось так. Пробиває Черненко і забиває по центру воріт. Пробив 13-й номер гостей. На цьому матч завершує.